Будемо говорити про Білорусі, ядерну зброю. Білорусь уже почала отримувати тактичну ядерну зброю із Російської Федерації. Про таке в інтерв'ю одному з російських пропагандистських каналів сказав Олександр Лукашенко. За його словами, ці атомні бомби втричі потужніші за ті, що Сполучені Штати Америки скинули на Хіросіму і Нагасакі у 1945 році. І це вперше, коли Москва переміщує ядерні боєголовки за межі Росії з часів розпаду Радянського Союзу. Пане Олексію, а скільки потенційно Російська Федерація може перемістити зброї ядерної, тактичної до Білорусі? І чи дійсно ці боєголовки такі потужні? Ну, тактична ядерна зброя, вона не така потужна, як розповідає пан Лукашенко. Ну, це він розповідав, приїхав Симонян до нього. Перший раз вони зустрілися, його діда поперла. Він, може, вона йому сподобалась, він почав розповідати якісь несенітниці про те, що ця зброя може вбити мільйон людей. Ну, по-перше, тактична зброя – це не потужна зброя. І вибух від ядерної, ракети, бомби тактичної, це, ну, можна подивитись в Вікіпедію, щоб я не займав багато часу. Це там декілька кілометрів руйнування, далі не така вона страшна. Ну, це безпека від небезпека, точніше, від ядерної зброї занадто перевищена. Повірте на слово, вона не така страшна, як ніякого кінця світу не буде. Давайте простий приклад. Для того, щоб наступив кінець світу, треба підривати втричі більше всіх зарядів ядерних, які в світі, втричі більше одночасно. От тоді може настати апокаліпсис, там ядерна зима і все інше. Тому це робилось для того, щоб люди боялися і підтримували це роззброєння, щоб не розповсюджувала ядерна зброя. Це ми розуміємо, це більше пропаганда. Вона не така страшна, і навіть після Нагасакі, там був президент, ну там люди живуть, нічого не трапилося. Хіросіма, Нагасакі, тобто місто не зруйновано. Так, були проблеми, але це було перше випробування, ну і так далі. З приводу ядерної зброї в інших країнах. Це не протирічить міжнародним правилам, тобто можна, якщо країна має власну зброю ядерну, вона може розміщувати свої ракети на іншій території, якщо в них є певні там військові договори. Ну, в Європі є дві ядерних країни, це Франція і Велика Британія, але ядерна зброя блоку НАТО, ну, наприклад, американців, чи не знаю, чи англічан, чи німців, французів знаходяться в Бельгії, в Нідерландах, в Італії, в Німеччині і в Туреччині. Тобто, але саме головне, два слова, цією зброєю Лукашенко не може керувати, є ці правила, ніхто йому зброю не передасть. Це буде просто ракети, які знаходяться на території Білорусі, але керувати їм і обслуговувати буде виключно військовослужбовці Російської Федерації. Тому хай заспокоїться, ніхто йому ні ядерну зброю не передасть. Це він перебільшує свою значимість. Дякую за вашу думку.